Законопроект про демобілізацію вже в роботі. Найближчими місяцями з'явиться версія, яка потім потрапить до парламенту. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. За його словами, офіційні джерела повідомляли про термін готовності законопроекту, який становитиме 8 місяців. Однак після певних дискусій це прибрали. Лазуткін висловив сподівання, що документ буде готовий раніше зазначеного терміну. Ну, нагадаю, з прийнятою нового закону про мобілізацію повністю вилучили положення про демобілізацію і ротацію військових. За проголосували 227 голосів. Ці зміни до законопроекту ініціював головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. У листі до міністра оборони Рустема Умерова Сирський наголошував, що питання демобілізації треба розглядати в окремому законопроекті. Ну і раніше комітет нацбезпеки розглядав можливість демобілізації згідно з рішенням ставки після 36 місяців служби. При цьому з них щонайменше 18 місяців військовий мав перебувати на передовій. Відповідно до указу президента, 36 місяців – це базовий строк для демобілізації. На цьому наголошував нардеп від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський.